Україна та Мексика готуються запровадити безвізовий режим. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомили у Міністерстві закордонних справ України. Домовленості досягли напередодні під час двосторонніх консультацій. Щорік, кількість подорожей між Україною та Мексикою зростає, наголошують дипломати. Відтак запровадження безвізу дасть потужний імпульс для розвитку туристичної, торговельної та культурної співпраці. Нині сторони розробляють алгоритм укладання безвізової угоди.